Всі послітаю. Звати мене Віталій Маковецький. Я очолюю громадську організацію, яка називається «Інститут соціології Маковецького». Ну, як ви знаєте, чуєте, бачите по телебаченню. В парламенті і взагалі в політичному інформаційному просторі дуже зараз багато чуток інформації про те, що швидше за все нас очікують позачергові парламентські вибори, які можуть відбутися або восени, або навесні. Різні політологи по-різному про це говорять. Крім того, дані, які нещодавно оприлюднила соціологічна група «Рейтинг», свідчить про те, що 50% українців виступають за те, щоб переобрати все ж таки парламент, майже 50% за те, щоб переобрати президента. Порядка 70% українців хотіли би бачити на посаді прем'єр-міністра іншу людину замість Арсенія Яценюка. Ну, на підставі цього всього ми вирішили провести своє опитування в місті Чернівці, дослідити, як же змінились електоральні уподобання чернівчан після 3 місяців, які пройшли від часу минулих місцевих виборів, як змінились рейтинги партій, які хотіли би бачити чернівчани в міській раді, за кого з можливих кандидатів на посаду міського голови, як би вони голосували в першому турі, в другому турі, кого би хотіли бачити, представника якої партії вони хотіли б бачити секретарем міської ради, рейтинги, якби були вибори у Верховну Раду, перевибори у Верховну Раду, які партії вони хотіли бачити би у Верховній Раді та на посаді президента, нового президента України. Методологія дослідження наступна. Аудиторія дослідження – це населення міста Чернівці електорального віку, тобто віком 18 років і старші. Генеральна сукупність, тобто кількість осіб електорального віку, складає порядка 190 тисяч осіб. За статтю, відповідно, виборці діляться 44% чоловіки, 56% жінки. За віковими категоріями – категорія 18-29 – 22%, категорія 30-39 – вік – 19%, від 40 до 49 років – 17%, від 50 до 59 років – 18%, 60 і вище – 24%. Опитували ми 1000 респондентів методом face-to-face, тобто один на один, за допомогою формалізованої анкети, в якій містились запитання, на які треба було дати відповіді респондентам. Помилка репрезентативності для значень близьких до 50% становить не більше 3,1%. Саме ця похибка присутня в опитуванні, тому що варіантів відповіді існує два – так або ні. Тобто я вибираю цей пункт або не вибираю. Тобто 50% і відповідно похибка складає 3,1%. Опитування проводилось з 1 по 6 лютого 2016 року. Першим запитанням анкети у нас стояло запитання, якщо б найближчої неділі відбулись вибори до Чернівецької міської ради, то за яку партію ви проголосували? В списку були присутні партії, ті, які приймали участь в минулих місцевих виборах, і ті партії, які не приймали участь у місцевих виборах. Зокрема, по правій колонці, самій крайній правій колонці, зазначено результати, які набрали ці партії на виборах в місті Чернівці. Саме в місті Чернівці, 201 виборчий округ. Тут, де стоять прочерки, то ці партії не приймали участь у минулих виборах у місті Чернівці. Як ви бачите, на першому місці ліва колоночка показує результат, який ми отримали в результаті обробки даних, обробивши всі анкети, включаючи ті анкети, в яких респонденти не змогли назвати партію, за яку би вони проголосували. Тобто нижня колоночка, важко відповісти, не визначилось майже 21% виборців чернівців. Ті, хто визначився, значить результати наступні. Політична партія «Рідне місто» – 15,1%. Друга колоночка у нас – це
відбирались ті значення, ті відповіді, які давали респонденти, які заявили на перше запитання. Ну, першим запитанням, звичайно, стояло, чи будете ви приймати участь у виборах, чи не будете приймати участь у виборах. В другій колоночці містяться дані, які відбирались по тим респондентам, які заявили, що прийматимуть участь у виборах. Наступним відбором було ті значення серед тих респондентів, які все-таки визначили з вибором партії, відсіялись ті значення, де респонденти не змогли визначитись, за яку партію вони б голосували. Тому, відповідно, я буду диктувати по рядочкам в порівнянні з тими результатами, які отримала партія на місцевих виборах у 2015 році. Значить, рідне місто – 15,1 серед всіх опитаних, 18,6 серед тих, хто прийматиме участь в виборах і визначився. На місцевих виборах партія показала результат 17,9%. Тобто спостерігається невеличкий зріст рейтингу, да, 0,7% догори. Партія «Батьківщина» – 12,6% серед всіх опитаних, 15,1% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився. Відповідно, результат цієї партії на виборах 25 жовтня 2015 року був 12,7%. Тобто спостерігається ріст рейтингу трошки більше, ніж на 2%. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 10,1% серед всіх опитаних, 13% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився. Результат виборів 2015 року – 15,9%. Тобто майже на 3% рейтинг партії зменшився. Партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 9% серед всіх опитаних, 11,6% серед тих, хто визначився. На виборах результат був 7,7%. Тобто, ну, майже на 4% збільшився рейтинг «Свободи» на сьогоднішній день. Так, об'єднання «Самопоміч» – 8,5% серед всіх опитаних, 10,9% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився. 9,5% – результат місцевих виборів, тобто майже на 1,5% рейтинг піднявся. Партія «Укроп» – 5,2%, 7,2% серед тих, хто визначився. Результат виборів – 4,8%, тобто зріст більше, ну, порядка 2,5%. Ви бачите, більш світлим шрифтом виділено, не шрифтом, а табличка виділена більш світлим, тобто вона показує ті партії, які би пройшли станом на початок лютого у міську раду. Решта партій, які знаходяться нижче, тобто вони не набирають 5%, не долають 5% бар'єру і, відповідно, в міську раду би не пройшли. Ну, тобто по іншим партіям у нас результат менше 5%, ну, по табличці ви бачите, у кого там трошки збільшується рейтинг, трошки зменшився. Значить, на діаграмі наступній показано ті дані, які містяться в першій табличці, да, тобто серед всіх опитаних респондентів. Вибори до Чернівецької міської ради в порівнянні з кількісним складом депутатів по партіям, які пройшли на сьогоднішній день, і ті, які би пройшли, ну, верніше, ті, які присутні в Раді за результатами виборів 25 жовтня, і ті, які би пройшли, якби вибори відбувалися на початку лютого. Да? Партія «Рідне місто» представлена в міській раді 10 депутатами за результатами опитування. Так само би 10 депутатів від партії «Рідне місто» прийшли би у міську раду. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». На сьогоднішній день присутні 9 чоловік в міській раді. Якби вибори відбувалися в лютому 2016 року, то вони мали би всього 7 представників, тобто на 2 депутатів менше, ніж є зараз. Партія «Батьківщина». 7 депутатів є в міській раді. Якби вибори відбулися на початку лютого, було б 8 депутатів. Об'єднання «Самопоміч» – в такій кількості ж залишилось би 6 депутатів. Партія «Свобода» збільшила би своє представництво в міській раді на 2 депутатів з 5 до 7. Партія «Громадський рух «Народний контроль» пройшло 5 депутатів. Якби вибори відбулися на початку лютого, то партія «Народний контроль» по рейтингам не проходить міську раду, відповідно, не мала би представників. І партія «Укроп», натомість, яка не прийшла в міську раду 25 жовтня 2015 року, якби вибори відбувалися на початку лютого, мала би 4 депутатів в міській раді. Вибори міського голови. Значить, в списку у нас представлені
можливі кандидати на посаду міського голови, як і ті, що приймали участь у виборах. Знову ж таки, по правій колоночці видно, де стоять прочерки. Ці можливі кандидати не приймали участь у виборах, там, де стоять у нас цифри, це їхні відсотки, скільки вони набрали під час виборів міського голови у 2015 році. Значить, на першому місці у нас стоїть Каспрук Олексій. Серед всіх опитаних він набрав 32,5%. Серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився, 37,2%. Результат виборів 2015 року 38,6%. Тобто трошки зменшився рейтинг там на 1,4%. Міхелішин Віталій від рідного міста. Серед всіх опитаних 26,1%. Серед тих, хто прийматиме участь у виборах, 31,4%. Результат виборів 2015 року 26,7. Тобто приблизно на 5% рейтинг піднявся. Ілюк Свобода від 6,6 і відповідно 7,3 серед тих, хто визначився, участі у виборах не приймав, не можемо порівняти. Пуршага Батьківщина 4,7 серед всіх опитаних, 6,5 серед тих, хто визначився. Результат виборів 2015 року 6,3, тобто рейтинг майже не змінився. Якимчук Наталія від блока Петра Порошенка 4,2 серед всіх опитаних, 5,7 серед тих, хто визначився, 6,2 результат виборів 2015 року. Тобто, бачите, ну, майже не змінився там в межах похибки 0,5%. Козак Сергій 3,5 серед всіх опитаних, 4,7 серед тих, хто визначився, 2,4 результат виборів 2015 року, рейтинг трошки виріс. Босовик Сергій, народний контроль, участь у виборах не приймав. Зараз його рейтинг 2,8 серед всіх опитаних, 3,7 серед тих, хто визначився, 3,7%. Коломієць Автомайдан, участь у виборах приймав, мав результат 1,7. Зараз, відповідно, серед всіх опитаних 2,7, 3,5. Серед тих, хто приймати участь у виборах, прийматиме, не визначили 17% респондентів. На діаграмі зображена перша колоночка з таблички. Вибори міського голови, другий тур. Так, у другому турі в 2015 році у нас переміг Олексій Каспрук з показником 64,5%. На сьогоднішній день серед всіх опитаних 46,1, серед тих, хто прийматиме участь і визначився, 58,5. Тобто рейтинг приблизно десь на 5% знизився. Міхелішин Віталій 35,5% мав на місцевих виборах в 2015 році. Серед всіх опитаних зараз має 31,6, 41,5 серед тих, хто визначився. Тобто, ну, тих же 5%, які втратив Каспрук, 5% збільшився рейтинг Віталія Міхалішина. Питання щодо секретаря Чернівецької міської ради. Питання стояло наступним чином. Як ви вважаєте, секретар Чернівецької міської ради має бути представником від якої політичної партії, які представлені на сьогоднішній день у міській раді? Так, партія «Рідне місто». Ми зазначали в анкеті, скільки депутатів на сьогоднішній день присутні від якої партії. І результат наступний отримали. Партія «Рідне місто». Серед всіх опитаних 20,4% хотіли би бачити представника рідного міста, секретаря міської ради. Серед тих, хто визначився, це майже третина опитаних – 30,7%. Значить, на другому місці хотіли би бачити представника, секретарем хотіли бачити представника блока Петра Порошенка – це 11% опитаних, або 16,5% серед тих, хто визначився. Хотіли би бачити секретарем від «Свободи» 10,7% опитаних, або 16,1% серед тих, хто визначився. Від «Самопомочі» хотіли б бачити секретарем 9,9% опитаних, або 14,9% серед тих, хто визначився. Від «Батьківщини» 8,8%, 13,2% відповідно серед тих, хто визначився. Від «Громадського руху народний контроль» 5,7%, 8,6% серед тих, хто визначився. Ну і 3,5% респондентів, ну, не визначились представника якої партії вони хотіли б бачити секретарем міської ради.
На виборах до Верховної Ради список партій у нас майже такий, як список до міської ради, за виключенням того, що там відсутня партія «Рідне місто». Відповідно, зовсім по-іншому розподіляються голоси. На першому місці стоїть Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Серед всіх опитаних займає 14,9%. Серед тих, хто прийматиме участь, 19,3%. Хоча на виборах до Верховної Ради України вони мали всього-навсього 5,9%. Як ви можете бачити, ну, дуже велике зростання рейтингу партії «Батьківщина». Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 11,2% серед всіх опитаних. Серед тих, хто прийматиме участь і визначився – 14,7%. На парламентських виборах 2014 року мали 21%, тобто майже 6% втратили свого рейтингу. Рейтинг «Самопомочі» майже не змінився. 11,2% серед всіх опитаних, 15% серед тих, хто визначився. На виборах в Верховну Раду мали 15,7%. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 9,6% серед всіх опитаних, 12,8% серед тих, хто визначився і прийматиме участь в виборах. 6,7% мали на виборах до Верховної Ради, тобто майже вдвічі зріс рейтинг партії «Свобода». Партія «УКРОП» участі у виборах Верховної Ради не приймала. Станом на початок лютого рейтинг партії складає в Чернівцях 6,3% серед всіх опитаних, 8% серед тих, хто визначився і прийматиме участь у виборах. Радикальна партія Олега Ляшка. 6,1% серед всіх опитаних, 7,5% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився. Результат виборів 2014 року – 4,6%. Тобто спостерігається зростання рейтингу на 3%. Опозиційний блок – 4,7% серед всіх опитаних, 5,8% серед тих, хто прийматиме участь у виборах. Результати виборів 2014 року – 3,9%. Тобто на 2,8% рейтинг виріс. Громадянська позиція – 3,3% серед всіх опитаних, 4,8% серед тих, хто прийматиме участь у виборах, 3,2% результат виборів 2014 року. Теж трошки рейтинг зріс. Народний контроль участі у виборах в 2014 році не приймав. На сьогоднішній день, ну, верніше, станом на початок лютого, серед всіх опитаних 3,3%, 4,3% серед тих, хто прийматиме участь у виборах і визначився. Партія «Народний фронт», яка в 2014 році в місті Чернівці набрала 28,6%, станом на початок лютого має рейтинг 2,7% серед всіх опитаних, 4,1% серед тих, хто визначився. Тобто, ну, приблизно в 6 чи в 7 раз рейтинг зменшився. Не на 7%, а в 7 разів. Партія «Простих людей» Сергія Капліна – 1,7, відповідно 1,9 серед тих, хто визначився. «Наш край» – 1,6, 1,8. Ну, і вони визначилися з вибором партії на виборах до Верховної Ради України 23,4% респондентів. На діаграмі зображений перший стовпчик порівняльної таблиці. Наступний пункт – вибори президента України. Значить, на першому місці все ж таки проголосували би за Петра Порошенка 16,2% серед всіх опитаних. На другому місці Юлія Тимошенко 15,3%. На третьому місці Андрій Садовий 12,7%. На четвертому місці Анатолій Гриценко 8,5%. Тягнебок Олег на п'ятому місці 7,2%. На шостому місці Ляшко Олег 6,1%. Дмитро Ярош 4,2%, Бойко Юрій 2,4%, не визначилися вибори кандидатури на посаду президента 27,4%. Ну і в кінці порівняльна таблиця з результатами президентських виборів України 2014 року. Значить, Петро Порошенко переміг тоді в Чернівцях, він дав результат 61,3%.
На сьогоднішній день серед тих, хто прийматиме участь в виборах і визначився, це 23,1%. Тобто падіння більше, ніж в 2,5 рази. Тимошенко Юлія, навпаки, рейтинг її збільшився. На виборах президента вона мала 13,7%. На сьогоднішній день серед тих, хто визначився, прийматиме участь у виборах, 19,8%. Майже на 6% рейтинг Юлії Тимошенко виріс в Чернівцях. Садовий Андрій участь у виборах не приймав. 12,7% серед всіх опитаних, 18,5% серед тих, хто визначився. Гриценко Анатолій теж наростив свій рейтинг. На виборах президента мав 4,2%. На сьогоднішній день серед тих, хто визначився, 10,5%. Більше, ніж вдвічі виріс рейтинг. Тягнебок Олег. Досить істотний рейтинг піднявся. Що видно із того, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» теж партія досить потужно підняла свій рейтинг. 1,3% мав на виборах президента, 11,1% має на сьогоднішній день серед тих, хто прийматиме участь в виборах і визначився. Олег Ляшко залишився з тим же рейтингом, який він мав у 2014 році, 8%, тоді і 8% зараз. Ярош Дмитро з 1% рейтинг зріс до 5,7%. Бойко Юрій з 0,3% до 3,3%. І відповідно те, що ми вже казали, не визначились 27,4% респондентів.